Після того, як 16 листопада на сесії висловили недовіру секретарю Смілянської міськради, котрий за сумісництвом виконував обов'язки міського голови, депутати прийняли рішення про створення спеціального оперативного штабу. Перше його засідання відбулося одразу по завершенні роботи сесії. Головувати на засіданнях штабу депутати міськради довірили своєму колезі Петру Абажею. Секретарем штабу обрали Ольгу Нікітченко. Спільно депутати прийняли рішення, що оперативний штаб працюватиме цілодобово до того часу, поки уся Сміла не буде з теплом. Щоб з'ясувати реальну ситуацію з опаленням у місті, група депутатів Смілянської міськради 16 листопада пізно ввечері здійснила об'їзд міських котелень. З'ясувалося, що 10 з них уже в роботі. На сьогоднішній день 10 проводять. Да. А ще, виходить, 12? 10. І ще 10. Ще 10 котелень не працює. Але ж вони основні там. Ну, це основні. Це весь центр. Центр сахарний, РПЗ, РПЗ. Да, да, да. Це саме серйозно. Це мощ. Це все. Понятно, поки ми там не запустимо, воно не відчує місто. Проте ще 10 котелень, які забезпечують теплопостачання мікрорайони цукрокомбінату Богдана та центр, не працювали. На них були видимі розриви на газовій мережі. Тож щойно спеціалісти ПАТ «Черкасигаз» їх усунуть і приєднають котельні до системи газопостачання, а за попередньою домовленістю це має бути зроблено протягом дня 17 листопада, усі котельні запустять. Тож контроль за роботою міських котелень та функціонування оперативного депутатського штабу продовжується. Ми тільки що проінспектували котельню номер 1, яка знаходиться на території управління тепломереж. Ми можемо тепер зробити висновки. Газ поступає на котельню з нормальним тиском. Тиск води подається на будинки вже теплої води, нагрітої, під тиск. Вода подається під тиском десь 5 атмосфер, достатньо для того, щоб піднятися на 9-й поверх і потім самотеком піти назад. Температура води була, як тільки ми заходили, була 46 градусів, зараз 47,5 температура, та, яка виходить з котельної. Назад обраткою вода поступає на котел з температурою 38 градусів. Це говорить про те, що йде відбір тепла, система працює.